Феєрверки, петарди та салюти створюють неймовірну святкову магію, та в руках аматора вони можуть стати причиною пожежі. Сьогодні, аби попередити виникнення небезпечних ситуацій, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій під час брифінгу обговорили правила експлуатації піротехнічних виробів в період новорічних свят. У період новорічних свят збільшується ризик виникнення надзвичайних подій, пов'язаних як із пожежами в побуті, так і з виходом людей до води. Зокрема, збільшується і ризик травмування людей піротехнікою. Тому у період новорічних свят на посилений варіант несення служби переходять пожежно-рятувальні підрозділи і посилюється профілактична робота інспекторського складу. Варто зазначити, що цьогорічна пожежна статистика залишається невтішною. Тому рятувальники продовжують проводити заходи, аби завадити біді. За 11 місяців 2021 року у Кремчуцькому районі зареєстрована 681 пожежа, із них в побуті 176, які призвели до загибелі 17 громадян. За аналогічний період 2020 року зареєстрована 782 пожежі, з них у побуті 246. Кількість загиблих у 2021 році порівняно з 2020 роком зросла в 1,4 рази. По місту Кременчуку кількість загиблих порівняно з 2020 роком зросла в 2,6 рази. У числі нещасних випадків є й ситуації з піротехнікою. На жаль, на території нашого міста Кременчука та Кременчуцького району протягом року виникло дві надзвичайні події – це є травмування громадян піротехнічною продукцією. Рятувальники продовжують проводити рейди як в житлових секторах, так і в місцях продажу піротехнічних виробів, аби попередити виникнення надзвичайних ситуацій. На території міста Кременчук та Кременчуцького району нараховується 8 офіційних магазинів, які здійснюють продаж розповсюдження піротехнічної продукції. Тому проводиться посилена робота щодо виявлення нових місць розповсюдження піротехнічної продукції. Проводиться постійно профілактичні рейди в місцях розповсюдження піротехнічної продукції, інформаційно-роз'яснювальні роботи серед громадян. Піротехніка поділяється на класи. До першого входить продукція, яку можна використовувати в приміщеннях. Другий клас – продукція, зона безпеки якої може бути до 8 метрів. Та останній клас – третій. Це вироби, зона безпеки яких починається від 8 метрів відстані. Це перший клас піротехнічної продукції. Його можна використовувати в приміщеннях, але в дуже обмеженій кількості. Другий клас піротехнічної продукції – це так звані петарди. Їх можна використовувати лише на свіжому повітрі. Навіть при зоні ураження до 8 метрів – це значна сила, яка може пошкодити кінцівки. І третій клас продукції – це салютні установки. Якщо людина неправильно її закріпила, тобто при ініціюванні пристрою він вирішив впасти, то відстань пострілу не відповідає безпечній зоні. Тобто люди не повинні знаходитися на відстані ближче, ніж висота пострілу цієї салютної установки. Спеціаліст піротехніки наочно продемонстрував, як працюють різні вогненебезпечні прилади та розповів правила їхньої утилізації. Піротехнічний вироб, який спрацював або який при ініціюванні був, скажімо, неправильно спрацював, потрібно залишити мінімум на 15-20 хвилин спокою і не підходити до нього взагалі. Потім піротехнічний виріб потрібно замочити в воді на 24 години. Новорічні свята – чудова пора провести свій час з родиною та насолодитися грою вогнів у нічному небі. Та не забувайте, ваша безпека – головний пріоритет, і при використанні піротехнічних виробів ви маєте дотримуватися всіх правил. Дар'я Кмець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.